стріляють по мирних, аби посіяти паніку. Бойовики гатять по околицях Маріуполя. Під ударом важкої артилерії терористів селище Прохорівка, Старогнатівка та Лебединське. Тут найбільше руйнувань. На жаль, серед мирного населення є втрати. Іван Гребенюк докладніше. Селище Лебединське усього за 10 кілометрів від Маріуполя. Не окремі будинки, а цілі вулиці на околицях бойовики знищують. Ось такі от вирви нині щоночі з'являються у Лебединському. Судячи з масштабів, то це десь працював 120-й калібр. Навіть ось осколки ще досі є. Усього кілька метрів до хати. Дивом, ніхто не постраждав. Більшість жителів утекли до сусіднього Маріуполя. Заїжджають хіба що на кілька годин перевірити, чи ціла хата. Тут нині залишилися хіба що одинокі старенькі. Так не можна здіватися над людьми. Ми ні в чому не винуваті. Ні в чому абсолютно. Я з 15 років робила дояркою. За що я буду тікати з хати своєї? У таких прифронтових селах військові вже не бачать сенсу сваритися з людьми. Дехто і досі впевнений, Україна сама себе обстрілює. Ворожі пропаганді протистоять винятково фактами. Ось це от крона дерева. Снаряд прилетел с восточной стороны. Мы видим поврежденную всю сторону двухэтажного здания. Может снаряд перелететь через двухэтажное здание, завернуть и попасть в крону дерева? Не может. Логично. Идем дальше. Бойовики намагаються залякати мирних людей, промацати слабинки в обороні і якомога ближче підійти до головної цілі, кажуть на наших оборонних рубежах. Десь раніше вони просипались дуже пізно, десь ночі, в районі 10 часов постріляють і мовчать. Тепер і з утра почали. Головне, щоб вони не били по населеним пунктам. Воєнні це ще витримали. Якщо по населенню почнуть бити, буде дуже погано. Нині навкруги Маріуполя перевіряють та укріплюють лінію оборони. На одній зі стратегічних ділянок морські піхотинці, кажуть, дедалі частіше фіксують диверсантів. Найбільших же провокацій і тут, і навкруги очікують до Дня Незалежності. Із Донеччини Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко та Вадим Орєхва, Спецкор 2+2.